Будемо дивитися на сьогодні, то вже було сказано, що в нас скільки по Полтаві і скільки сьогодні продовжує хворіти, то ми бачимо, що основна частина, яка сьогодні продовжує хворіти, це є мешканці самого міста Полтави. Якщо подивитися в цілому, то тенденція вона залишається, 1903 сьогодні виздоровіли, але це 31%, хочеться, щоб це було набагато більше. Відповідно, цю роботу нам потрібно буде продовжити. Яка ситуація була за останній період? Дійсно, ми не маємо такої стабільної, встановленої щоденного приросту, щоденного контролю в цьому питанні. Ви бачите, коливання за 200 і за останню добу.